Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Діти – це наше майбутнє, але у кожної дитини є своя, окрема доля. На жаль, є ті, про кого немає кому подбати. Але кожен має отримати шанс реалізувати свій потенціал. Хто знає, яка дитина стане майбутнім великим ученим чи винахідником? Саме тому я розпочала проєкт «Маленькі Ейнштейни». Математичні науки є невід'ємною частиною будь-яких інновацій. В Україні існує математична середня освіта, але вона діє лише з 8-9 класу. Якщо дитина не почне розвивати свої математичні здібності з самого раннього віку, наздогнати це пізніше майже неможливо. Сучасна світова практика вказує на те, що вже 5-6 років можливо визначити обдарованих дітей. І не тільки можливо, а дуже важливо не упустити момент для всебічно повноцінного розвитку майбутніх геніїв. Вундеркінди народжуються не лише у благополучних сім'ях. Програма «Маленькі Ейнштейни» спрямована на виявлення на ранньому етапі дітей-сиріт та дітей із неблагополучних та багатодітних сімей, які мають здібності до математичних та фізичних наук. Ми вже розробили методологію тестування для виявлення юних Ейнштейнів. Найбільш здатні діти стануть членами програми, що фінансуватиме отримання ними якісної спеціалізованої середньої та в разі успіху вищої освіти в галузі точних наук. Я, как отец троих малышей, очень рад участию в данной инициативе. Все фигуры этого конструктора изготовлены из разных пород дерева и имеют прекрасную эргономическую форму. Мы с нетерпением будем ждать новых идей от Вероники и ее команды. Я вірю, що внаслідок реалізації проєкту виграють не лише діти. Він може стати рушійною силою інноваційної революції в країні. Саме тому виграє вся Україна. Підтримайте маленьких Ейнштейнів!